Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось така класична гітара від компанії Santos Meyer, а саме серії GSM-7. Що ж, виконана вона з ялини, саме верхня дека, з червоного дерева обочайка, нижня дека, гриф та накладка на гриф. Класичні 6 струн, поріжки нижні та верхні ЗПС пластику, відкрита система кілків з додатковим покриттям. Що ж, давайте послухаємо, як вона звучить.